вітання! Сьогодні я хочу вам запропонувати приготування кабачків, фаршированих м'ясом. І для приготування цієї страви нам треба взяти наступні продукти. Беремо один такий молодий, але довгастий кабачок. Можна брати цукіні. Якщо ми беремо старий кабачок, то ми повинні його обов'язково почистити. Ну, в цьому кабачку досить такого твердого насіння не буде, тим більше, що ми будемо ці кабачки ще й підготовлювати у певний спосіб, то, в принципі, цей кабачок чистити ми не будемо. Крім нього, ми будемо брати десь 200-300 грам свинини, одну цибулину, пару помідорів, трішки зелені кропу та петрушки. Для того, щоб підготувати цей кабачок, для фарширування ми будемо використовувати одне яйце і трішки борошна для панірування. Крім цього, будемо, як завжди, використовувати суміш перців, а також сіль. Приготування ми почнемо з того, що цей кабачок ми повинні помити і порізати у поперек десь товщиною 1-1,5 см. Оскільки ми будемо його смажити, ми повинні вже поставити на плиту сковорідку і її розігрівати. Смажити ми будемо на олії, тому можемо на сковорідку одразу ж плити олію. Ну і в цей час, поки гріється сковорідка, ми будемо нарізувати кабачок на ту товщину, яку я сказав, 1-1,5 см. Ну що ж, маємо ось такі кружальця. І ці кружальця, для того, щоб їх начинити, ми повинні перетворити на бублики. Тобто у нас повинен бути такий кабачок із отвором посередині. Для цього можемо взяти формочку ось таку кондитерську, або ж скляночку, вирізати серединку, власне, вирізати оте насіння, яке нам буде не потрібне. Якщо у нас от такі тоненькі шматочки, можемо взяти насадку для кондитерського мішка і завдяки цієї насадки також вирізати оцю серединку. Тобто ми перетворюємо всі оці кружальця на такі бублики, на основу кабачків, і всерединку ми будемо перекладати начинку. Тепер для того, щоб запанірувати ці кабачки, ми повинні підсолити борошно, в якому будемо панірувати. Це необхідно для того, щоб кабачки рівномірно були просолені. Борошно примішуємо з сіллю. В окрему невеличку мисочку розбиваємо яйце, яке також старанно будемо розмішувати. Для того, щоб змочувати кабачки в цьому яйці, потім будемо кабачки панірувати в борошні і підсмажувати. Отже, змочуємо кожен шматочок в яйці, перекладаємо в борошно і смажимо з обох боків до появи рум'яної скориночки. В цей час сковорідка вже у нас розігрілася. Ну, поки смажаться оті бублики із кабачків, ми підготуємо м'ясо, ну і решту продуктів. Оскільки м'яса не так багато ми використовуємо, то можна не використовувати м'ясорубку, а взяти і це м'ясо тоненько-тоненько порізати, ну і потім посікти ножем. Ми повинні отримати дрібненькі такі кубики з м'яса, оскільки ми їх будемо ще потім підсмажувати, ну а потім запікати. Отже, січемо так само, як раніше от готували січеники. М'ясце ми гарненько посікли, воно стало ось таке однорідне. Результат досить непоганий. Крім цього, у нас вже підсмажилися ці кабачки. Тепер ми повинні ще порізати цибулю, порізати її дрібненько, такими кубиками. І цибулю, і оцей м'ясний фарш ми будемо підсмажувати на тій самій сковорідці, де ми смажили кабачки. Єдине, що кабачки, які досмажуються, ми зараз знімемо із сковорідки і будемо туди перекладати і цибулю, і м'ясо. І смажити практично до повної готовності. Підсмажені кабачки перекладаємо на тарілку, а на цю ж саму сковорідку перекладаємо м'ясо і цибулю. І при постійному розмішуванні будемо смажити до такого утворення
однорідної маси, щоб м'ясо у нас подрібнилося і примішалося із цибулею. Все це разом перемішуємо, обсмажимо практично до повної готовності. Що ж, тепер, коли підсмажилося м'ясо з цибулею, підсмажилися наші бублики із кабачків, ми розігріваємо духовку до температури 200-220 градусів, беремо дечко, і на це дечко будемо викладати оці підготовлені бублики. Їх потім будемо начинювати. Крім того, ми ще будемо їх накривати помідорами. Для начинки ми беремо десь по ложці оцього підсмаженого м'яса і цибулі. Все це злегка так притрамбовуємо гарненько. Всю цю начинку ми повинні перекласти у підготовлені кабачки. Тепер ми беремо кілька помідорів і нарізуємо їх кружальцями. І ці кружальця помідорів будемо перекладати на кожний шматочок кабачка. Ось у такий спосіб. Це у нас будуть такі міні-бутерброди. Ну і останній штрих – це ми натираємо сир. Цим тертим сиром ми будемо посипати оці наші бутербродики і потім будемо запікати протягом 10-15 хвилин у духовці. Найголовніше нам, щоб злегка підсмажився оцей помідор на поверхні, ну а також сир, щоб розтав і зробив нам таку красиву скоринку на поверхні цих кабачків. А зараз ми приготуємо кабачки у надзвичайно такий легкий, простий спосіб, але ці кабачки будуть надзвичайно смачні. Ми смажимо картоплю на сковороді. Я пропоную приготувати смажені кабачки на сковорідці, але ми зробимо ще такий невеличкий, скажімо, тайський, китайський напрямок у цих кабачках. Ми беремо кілька молодих кабачків, або ж цукіні, або звичайних наших білих. До них ми будемо використовувати десь одну або пів чайної ложки цукру, кілька зубків часнику, кілька столових ложок соєвого соусу, ну і, безперечно, сіль. Приготування ми почнемо з того, що візьмемо велику сковорідку. Ну, у мене сковорідка Wok, підливаємо туди олії, 2-3 столових ложки, розігріваємо цю олію. В першу чергу ми будемо перекладати туди часник. Часник ми повинні подрібнити. Найголовніше нам в цьому випадку, щоб олія просякла ароматом цього часнику. Тобто ми можемо часник пропустити через часничницю або ж просто розчавити і ось у такий спосіб його подрібнити. Цей часник ми будемо в першу чергу перекладати в олію. Ну, а поки він буде підсмажуватися, ми можемо порізати кабачки. Для того, щоб порізати кабачки, ми повинні їх порізати такими довгастими язичками товщиною приблизно 1 см. І потім ці кабачки ми повинні нарізати такими брусочками. І оці брусочки ми будемо підсмажувати. В першу чергу, як я сказав, ми перекладаємо часник в олію, підсмажуємо його разом з олією буквально 1-2 хвилинки, щоб він не встиг підгоріти, і потім додаємо туди кабачки. В процесі підсмажування часник втрачає свою гостроту, але ароматизує надзвичайно олію і дає такий неповторний приємний аромат, тобто ця страва не буде гострою. Якщо ви хочете, щоб ця страва була гостра, така часникова, то потім уже після приготування ви можете додати вже в приготовлену страву посічений часник, але вже не піддаючи його тепловій обробці. Щойно часник підсмажиться, ми перекладаємо сюди порізані кабачки. Кабачки ми будемо обсмажувати таким чином, щоб вони з усіх боків стали рум'янитися. Тільки після того, як вони зарум'яняться, ми вже зможемо цю страву підсолити. Можемо взагалі не підсолювати. Чому? Тому що ми будемо використовувати соєвий соус, який має власну сіль.
Коли з'явилася рум'яна скоринка, додаємо сюди цукор. І також додаємо пару столових ложок соєвого соусу. Все це разом протушковуємо кілька хвилин. Щойно цей соус загусне, ми можемо страву подавати до столу. Що ж, тепер можемо дістати кабачки з духовки, які ми начинили. Сир розтанув на поверхні. Відповідно, помідори, які були в сирі, також стали м'якенькими. І все це можемо зараз перекладати на тарілку і подавати до столу. Смажені кабачки також доходять до готовності. Ми зараз також зможемо їх подавати разом із цими нашими фаршированими кабачками. В принципі, отакі кабачки можна начинювати не тільки м'ясом. Ми можемо також їх начинювати і грибами, або ж тією самою куркою. Тобто фарш можемо придумувати будь-який. Можемо робити його взагалі овочевий. Ну, ось така у нас вже одна страва готова. А ми тепер можемо перекласти на тарілку смажені кабачки у кисло-солодкому соусі. Що про мене, то ці смажені кабачки в кисло-солодкому соусі хочеться посипати, безперечно, зверху смаженим кунжутом. Але я зроблю простіше. У мене є наше звичайне соняшникове насіння, або ж те саме гарбузове, яке також дасть дуже гарний смак і аромат цій готовій страві. Отже, ми можемо ці кабачки подавати як гарячими, так і холодними. В будь-якому випадку вони будуть надзвичайно смачні. Можемо подавати з зеленню, а можемо знову ж таки посипати звичайним насінням. І це буде дуже смачно. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецептурки страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». На сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.